знаєш, чим зайнятися на Різдво? Тоді запрошуємо тебе на різдвяний вечір. Приходь, і обов'язково отримуєш грошову винагороду. Чекаємо саме на тебе. Як думаєш, чи багато людей подивилися наше відеозапрошення на святкову зустріч? Так, ще й зараз багато людей переглядають. Ось, подивись. Дуже надіюся, що у нас будуть гості сьогодні, тож ми матимемо цікаву святкову зустріч. Як у нас справи з подарунками? Та ось, вже готові. Можемо поки заховати їх. До вас можна? О, привіт, заходьте. Привіт усім! Починаємо наш блог. Сьогодні ми спробуємо розібратися, що ж таке справжнє Різдво. Ось і наші перші гості. Скажи, будь ласка, що ти думаєш про це? Що таке справжнє Різдво? Для мене це ялинка. Я так люблю її запах. Ліхтарики на ній, нові блискучі прикраси. Не уявляю Різдва без ялинки. Я теж люблю ялинку, тільки ми маємо штучну, щоб щороку не викидати на смітник. Ялинка головна на свято. Дякую за вашу відповідь. Проходьте, будь ласка. А якщо у нас така маленька квартира, що ніде поставити ялинку, то що, я не можу святкувати Різдво, і Різдво для мене не справжнє? Гарне питання. Ми сьогодні обов'язково про це поговоримо. Дозвольте колядувати. Прошу. Гей, ти славний господарю, виходь до нас з хати, завітали щирим серцем заколядувати. Радість лине поміж нами, Христосся рождає, над містечком Віфлеємом ясно зорі сяє. Тож дозвольте господарю нам заколядувати, нехай радість Віфлеємська завіта до хати. Ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Скажіть, будь ласка, а що це таке колоритне виносите з собою? Цікава така річ. Ну, така традиція. А що означає ця зірка? Хто її знає? Віддавна наші предки так колядували. Є такий обряд з козою і зіркою, а ми дотримуємося традицій наших предків. Взагалі, ми просто заробляємо кошти. Бачили, що ви пропонуєте кошти за відповідь на питання? За правильну відповідь. Окей, увага сюди. Що для вас справжнє Різдво? Для мене Різдво – це колядки. Я люблю співати, а у людей настрій покращується від колядок, тож Різдво без колядок неможливе. Різдво – це ж найкращий час підзаробити грошей. Люди на Різдво дуже щедрі. Та й ось, ми ще й різдваних оберегів із соломи накрутили. Продаємо тим, хто хоче. Яке ж Різдво без заробітків? Скажіть, будь ласка, а яке відношення має ваша колядка? Коза, зірка до Різдва Ісуса Христа. Ви співаєте. Бог народився. Над Вифлеємом ясна зоря сяє. Ну, це традиційні різдвяні колядки. Не думаю, що вони щось особливе означають. Ми інші колядки знаємо. Хлопці, давайте, нова зірка! Нова зірка Віфлеємі засвітилась,
Дитя в яслах на Солонці народилось, що від Духа є Святого і Марії, посланий на землю Богом нам Месія. Сину Божому хвала, алілуя! Він спасає грішний світ, він рятує. Народився він для нас в людськім тілі, щоби вічно небеса з ним жили ми. Сину Божому хвала, алілуя! Він спасає грішний світ, він рятує. Народився він для нас в людськім тілі, щоби вічно небеса з ним жили ми. Ісус йому було ім'я дане, бо Марії сповістив про це ангел. І воно для всіх людей означає, що Єгова Бог є з нами, Бог спасає. Сину Божому хвала, алілуя! Він спасає грішний світ, він рятує. Народився він для нас в людськім тілі, щоби вічно в небесах з ним жили ми. Сину Божому хвала, алілуя! Він спасає грішний світ, він рятує. Народився він для нас в людськім тілі, щоби вічно в небесах з ним жили ми. Дякуємо вам за гарний спів. Залишайтеся з нами. Що робимо? Може, залишимося? Вони гроші обіцяли. Добре, ми залишаємося. Може, ще й нову колядку у вас вивчимо. Згодиться потім. Привіт, друзі! Раді бачити вас на нашій зустрічі. Спочатку відео. Для мене Різдво – це коли весело. Все навколо таке яскраве. Безліч гірлянд усюди. Вогнів. А ще фейерверків. Це так гарно, коли вони виграють різними фігурами в темноті. Різними кольорами. Гучні звуки під різдвяну музику. Клас! Згоден. Це так гарно. Мені тато колись купував такий фейерверк на цілих 5 хвилин. Оце було круто. Емоції через край. Я те Різдво запам'ятаю надовго. А для мене всі салюти і фейерверки – це дуже страшно. Ми змушені були переїхати сюди з Донбасу, коли почалася війна на Сході. Ми чули і бачили справжні вибухи там. Тому багато дітей, які приїхали сюди, коли почули звуки фейерверків, ховалися хто куди міг, бо думали, що знову стріляють. Виходить, для когось справжнє Різдво – це фейерверки і вогні, а для когось воно тоді не справжнє, чи як? Ого! Я й не думав, що з кимось могло таке трапитись. І що така весела річ може когось налякати. Нам дуже шкода, що тобі довелось таке пережити. Війна – це страшно. Дякую, що поділився. Ти молодець, що прийшов. Для тебе сьогодні є надія. А ми будемо дякувати Богу і просити, щоб Він надалі зберіг нас від війни, зцілив душевний біль і страх кожної дитини, і дорослого, хто через таке прийшов. У мене є пропозиція. Давайте помолимося за перемогу правди і добра, за мир в Україні і в усьому світі. До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і в Тебе розради шукаєм. Могутній, сильний, зупиниш Ти злом, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину. Благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Людини, тепло милосердя свого на зігрі, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О, ще хтось прийшов. Заходьте. Привіт. Ми на різдвяну зустріч. Здається, помилилися дверима. Вибачте. Та ні, не помилилися, все правильно. Проходьте. Це ми тут дещо згадали просто. Засумували трохи. Повернемося до нашої теми. Так. Спочатку відео. Ви не проти розказати нам, що таке справжнє Різдво? Справжнє Різдво? Так. Я люблю час, проведений у колі сім'ї, люблю наше спілкування, коли ми разом готуємо святкову вечерю. Для мене теж Різдво – це сім'я, зібрана за святковим столом. А ще, яке ж Різдво без подарунків? Обожнюю подарунки. Я теж, я уявляю вже, як мені тати з мамою в цьому році щось таке подарують. Ну, я так думаю, вони завжди дарують мені щось особливе. А я навпаки, люблю дарувати подарунки, купувати, пакувати, робити щось своїми руками. Так приємно приносити радість близьким. А я не знаю своїх батьків. Я сирота і живу, навчаюся серед таких же сиріт, як я. Я ніколи не отримував особливих подарунків, щоб тільки для мене. Нам у притулок приносили різні речі, але зазвичай це був якийсь одяг чи цукерки, або щось для школи. Однакові подарунки для всіх. Якби мене спитали, який подарунок я хотів би, я б сказав, мені нічого не треба, аби в мене була сім'я, щоб мене любили. То виходить, якщо я не маю сім'ї, чи мені не дарують подарунків, то Різдво для мене не є справжнім? Як добре, що ти тут зараз. Ми сьогодні будемо читати з однієї дуже особливої книги про особливий подарунок, який може отримати кожен, хто забажає. І пам'ятай, ти не одинокий, тебе люблять. Серйозно? Що це за подарунок? Хто мене любить? Я хочу з ним познайомитись. Про це ми теж поговоримо дуже скоро. Здається, поки що це всі гості. Раді вас усіх бачити. Дякуємо за вашу участь у нашому прямому етері. Давайте починати наше свято. Я пропоную заспівати різдвяну пісню разом. Потім ви зможете пригоститися. У нас тут є смаколики різні. Ви кожен собі візьмете, займете свої місця, і ми обговоримо наші питання. Як вам такий план? Чудовий план! Господь послал.
Отож, прийшов час відповісти на ваші запитання. Хочу вас познайомити з моїм другом, який погодився прийти і розказати, що про наше запитання, що таке справжнє Різдво, говорить Біблія. Познайомтесь, це Павло. Привіт, друзі! Мене звати Павло. І в нашій виставі ми неодноразово чули про ялинку, про колядки, чули про козю голову і навіть про фейерверки. Але дуже мало ми чули про Ісуса Христа. Можливо, ви ніколи не чули історію народження Ісуса, а можливо, ви її просто трошки забули. Тому зараз ми звернемося до Слова Божого, до Євангелія від Луки, 2 розділу. Але ми не будемо читати, тому що я приготував вам маленький сюрприз. Ви любите дивитися мультики? Так! Клас! Це було більше 2000 років тому. Бог послав ангела Гавриїла, свого вісника, до побожної дівчини, яку звали Марія. Радуйся, Марія, Бог з тобою, Він вибрав тебе. Марія злякалась. Як? Я ж не заміжня. Святий Дух зійде на тебе, і твоє дитятко буде Сином Божим. Я слугиня Господня. Що Бог хоче, хай станеться мені. У Марії був наречений Йосиф, побожний та справедливий чоловік, проте не повірив розповіді Марії. Тому однієї ночі з'явився і йому ангел і сказав: Йосифе, сину Давида, не бійся. Візьми Марію до себе, її дитя буде сином Божим, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він помирить народ з Богом. Того часу у Римі панував цісар, котрий наказав переписати всіх людей у царстві. Тож Йосиф з Марією помандрували до Віфлеєма, рідного міста Йосифа. Мандрівка була дуже довгою, виснажливою, тож Марії прийшов час народжувати. У Вифлеємі у жодному домі не знайшлося місця для Марії та Йосифа. Тож Син Божий народився у яслах. Марія, мама, сповила своє дитятко, а Йосиф у всьому їй допомагав. Недалеко від Вифлеєму були пастухи, що пасли своїх овець. Не бійтеся, звіщаю вам і всьому народові велику радість. Сьогодні народився Спаситель, Він Господь. Ось вам знак, у Вифлеємі знайдете дитя, сповите в яслах. І вмить з'явилося багато ангелів, які заспівали. У небі співають Богові славу, а на землі людям мир, бо Бог їх любить. Коли ангели залишили пастухів, вони побігли до Вифлеєму і знайшли там Марію, Йосифа і дитятко, що лежало в яслах. Все було так, як сказав їм ангел. Пастухи дивилися і розповідали, що їм Бог сповістив про цю дитину. Тому вони прийшли віддати належну шану та поклонитися новонародженому цареві. І не тільки пастухи, навіть звірі кланялися і розуміли, хто є перед ним. Пастухи повернулися до своїх отар, а згодом і до міста. Вони хвалили Господа і дякували йому за все, що побачили і почули. Отже, якщо ви захочете детально дізнатися ще більше деталей про історію народження Ісуса, ви зможете це прочитати в Євангелії від Луки, а також Євангелії від Матвія. Але, як ви вже бачили, Нікіта,
ти запитував за ялинку. Якщо немає ялинки, то чи це Різдво може бути справжнім? Ми не зустрічаємо нічого в Біблії про ялинку. А більше того, я хотів би вас запитати, діти, якщо, чи знаєте ви, коли у мене день народження? Не знаєте. А якщо ви не знаєте, коли в мене день народження, ви його будете святкувати? Ні, моє ви не будете. Можливо, своє, своїх друзів. Але скажіть мені, якщо ви не будете святкувати моє день народження, чи відміняє це моє день народження? Не відміняє, тому що це день мого народження. Нікіта, відсутність ялинки в твоєму домі не відміняє свято народження Ісуса Христа. Тому що Різдво – це день народження на землі. А ялинка – всього лише атрибут, який люди використовують для підтримки святкової атмосфери. Також я чув, що ви говорили про пісні, такі, як ви назвали, колядки, про козину голову і що ще? Про зірку. Так, хочу вам сказати стосовно колядок і козини голів, що ці атрибути відносять нас до язичницької спадщини і нічого спільного з Різдвом в такому вигляді, якому люди це знають, вона не має. Хоча, якщо ми подивимося в Біблію, давайте подивимося в Луки, 2 розділ, 13-14 вірш, написано, що раптом з'явився з неба ангел і сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали, слава Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля. Біблія описує прихід Ісуса Христа не в царських палатах, а в простоті, в хліві. Тому, як і ангели, ви ходите сьогодні і співаєте, і звіщаєте людям велику радість. Так? Це має бути ваша мотивація. І ваші пісні мають бути подібні до тих, коли ангел сповістив про народження Ісуса. Тому співайте так для Бога, щоб люди, до яких ви завітали, відчували себе, ніби як пастухи відчували на полі. Тоді, коли ангел з'явився, і зірка запалала на небі. А зірка, ось покажи зірку, в тебе лежить, да, яку ви приносите, вона вказує якраз на ту зірку, яка була в ті часи, яка вказала на місце, де народився Ісус Христос. Тому це не просто прикольний атрибут, який ви з собою носите, а це той символ, який показує на ту зірку, яка була, коли народився Ісус Христос. Артем, ти переживав про свою родину, да? Ти говорив, що якщо немає в тебе в сім'ї, то через Різдво воно для тебе не актуальне стає. Я хочу сказати, що в ці святкові дні не кожен отримає подарунок від людей. Не кожен. Але кожен вже отримав подарунок від Бога. І цей подарунок Ісус. І Бог в книзі Біблії говорить, що навіть якщо мати і батько відречуться і залишать, то він не залишить. Тому не сумуйте. Так, як сказав ангел, не лякайтесь, ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Нехай слова, що Христос серед нас, приносять радість усім, і дорослим, і малим. Справжнє Різдво – це прихід примирителя Ісуса Христа. В Ісусі Христі ми стаємо дітьми Бога і маємо велику сім'ю, де Бог наш Батько ніколи не залишить. Не залишить, навіть якщо я щось зробила погане? Так, він приніс нам прощення. А я пам'ятаю, мені тато казав, що Бог приймає і любить усіх, хто до нього приходить. У нього немає своїх і чужих, немає сиріт, немає тих, від кого він відвертається. Саме так, наш Бог, він такий. Еріко, у тебе є гарна пісня про це. Заспіваєш нам? Звичайно, з радістю. Болю не знав, з гріхом тяжким серце було розбите.
дар Господь послав, щоб кожен з нас спасіння мав. Бог не залишить, не забуде, посушить сльози. Таким би грішним, друже, не був ти. За благодать Господь послав, щоб кожен з нас спасіння мав. Лишить і не забуде, осушить сльози. Він твої скрізь тільки горя, та алілуя, нема у Бога сиріт. Отець наш небесний, ми твої діти, ти святий, ми грішні, ти нас прости. Що скажете, друзі? Ми з вами розібралися, що ж таке справжнє Різдво? Так, Різдво не перестає бути справжнім без ялинки. В ті часи взагалі ніхто не прикрашав ялинку на день народження Христа. Цей вечір зовсім змінив мою думку про Різдво. Що ви думаєте, хлопці? І зовсім нічого, що ми не отримаємо сьогодні свою винагороду. Мені взагалі хочеться надалі просто йти від дому додому і розповідати людям про справжнє Різдво. Так, мені теж. Про народження Христа нехай усі знають, що Він зробив для нас. А я нарешті зрозумів, як мені звільнитися від страху за майбутнє, від страшних спогадів. Я такий радий, що Бог у Христі дає свободу. Чудово! Я той, хто мене любить більше, ніж будь-хто з людей. Я не одинокий. Справжнє Різдво – це мати величезну сім'ю у Христі. Аж співати хочеться від усієї душі. Що нам заважає зробити це зараз? Ух ти! У нас стільки переглядів і коментарів. Всі радіють з нами і дякують, що тепер вони знають, що таке справжнє Різдво і надія. А ще вони хочуть дізнатися про Христа більше. Слава Богу! Запрошуйте їх на наші підліткові зустрічі. Ну що ж, друзі, ми прощаємось з вами. Запрошуємо вас на наші зустрічі. Ми будемо повідомляти вам тут, де і коли вони будуть проходити.
Приходьте, це чудова нагода почути більше про Христа. Щасливого і справжнього вам Різдва! Радості багато.